Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають сина чоловічого люди. Ті відповіли: одні – за Йоанна Хрестителя, інші – за Іллю, ще інші – за Єремію або за одного із пророків. На вашу думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти є Христос, Син Бога Живого». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йоне, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі». Сьогоднішній праздник, коли церква з вдячністю згадує про апостолів, на фундаменті віри котрих є побудована наша віра, на свідченні їхнього слова, на їхній проповіді, на вірогідності їхніх слів, чуємо в сьогоднішньому Євангелії подію, чуємо сьогодні, як Петро відповідає, слухає і відповідає учителеві. Бачимо цікаву цю атмосферу цього уривку, коли Ісус разом зі своїми учнями не тільки йде, тобто продовжує бути частиною їхньої історії, але запитує, чекає на відповідь. Він не є тільки той, котрий постійно розмовляє або постійно вчить, але є той, хто запитує, слухає, чекає відповіді. І те, що важливе для Господа, так само, як і колись, в давні часи, для вибраного народу, приналежність до Бога вирізняла їх від когось і від інших народів, які називали богів іменами, якими самі хотіли. Бог же об'явив своє ім'я, і цим славився вибраний народ. Сьогодні Ісус запитує учнів, за кого люди, що про нього люди говорять, за кого мають його. І є цікаво, що всі порівнюють до постатей з минулого, важливих постатей: Мойсей, Єремія, Ілля. Тобто всі ці постаті, вони і дуже важливі. І люди, неначе слухаючи Ісуса, бачачи те, що Він робить, трохи порівнювали. Він є так, як той, Він є так, як той. А може це і Він? Може він воскрес, як це Ірод також казав за Йоанна Хрестителя. Він воскрес, і сили чудодійні діють в ньому. Але Ісус не залишається тільки на слові, що про нього говорять люди. Каже: а за кого ви мене маєте? Що ви про мене думаєте? Яка є ваша думка? І сьогодні ми чуємо це торжественне визнання апостола Петра. Заявив, торжественно визнав: ти є Христос, Бога живого Син. Бога, який війшов в історію спасіння, Бога, який війшов в історію їх. Може, ще до кінця не усвідомлюючи цієї формули і слів, які говорить, бо каже Ісус: це тобі дав Отець, це відкрив Отець, це дав тобі Бог пізнати, ким я є, тобто мою сутність, моє, можемо сказати, моє ім'я. Це сам Бог тобі їх відкрив. І тому каже: щасливий ти. На тобі збудую мою церкву. Сьогоднішнє свято є після П'ятидесятниці ще раз святом подяки Богові за його церкву. На камені віри Петра, на Петровому свідченні, на Петровому служінні кожного часу ми відновлюємо і ще раз визнаємо нашу віру в Бога. Господи Ісусе, дякуємо тобі, що покликав на служіння святих апостолів, але і не перестаєш кликати кожного з нас. Дякую тобі,
що наше бути християнами народжується з того самого покликання. Дай нам, Господи, ніколи не бути глухими на Твоє Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.